50 тисяч гривень на власну справу. У Миколаєві сертифікати на одноразову допомогу отримали переможці конкурсу. Це учасники АТО ООС, родини загиблих та переселенці. Ветерани АТО взялися за бізнес, писали проекти, навчалися на тренінгах та консультувались у маркетологів. Потім свої ідеї оформлювали у проекти та виносили на конкурс. Відкрили банківський рахунок, як ФОП. Після цього вони будуть надавати. Гроші прийдуть тільки тоді їм на рахунок, коли вони нам дають ці документи підтверджуючі, потім заключають договір, в якому прописується алгоритм дій подальшому. Це не просто кошти дали, і вони повинні нам надати звіт. Кошти на розвиток ветеранського бізнесу виділили з міської скарбниці. Суму у півмільйона гривень для 10 переможців конкурсу одностайно підтримали депутати усіх фракцій. Ми зацікавлені в цьому як прагматично, так і на духовному рівні, тому що така підтримка надає і натхнення, і економічно допомагає. Загалом на розгляд конкурсної комісії подали 18 проєктів. Міська влада такі ініціативи просуватиме і надалі. Дійсно, вперше у нас у місті Миколаєві така подія. З наступного року ми плануємо змінити ці правила. Ми ще додаємо розвиток власної справи. Не тільки відкриття власної справи, а також розвиток власної справи. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».